Чоловіки у джинсах і без краваток, наречені в елегантних сукнях і без фати. У Виноградові на День Святого Валентина одночасно одружилися 6 пар. Андрій і Мирослава знайомі рік, познайомилися у подруги Мирослави на Різдво минулого року. Разом встигли побувати вже на заробітках за кордоном і зрозуміли, що в коханні головне – терпіння та взаємоповага. Тоді, як ми Реєстрацію шлюбів на День закоханих зініціювало Міністерство юстиції. Обрядові церемонії відбулися як по Україні, так і на Закарпатті. Кохання поза часом у цей день тривало з 8 години ранку до опівночі. У Виноградові намір зареєструвати свій шлюб на День Валентина вирішило 6 пар. Святкова церемонія у Виноградівському залі для урочистих подій, приурочена до Дня Валентина, суттєво відрізнялася від попередніх. Для наречених, родичів і друзів, які прийшли привітати молоді пари з урочистою подією, була встановлена спеціальна святкова фотозона з білих троянд. Ми хотіли якось зацікавити нашу молодь, ми хотіли якось створити їм хороший настрій. Наш урочистий зал перетворився на таку ізюминку. Для пар, які уклали шлюб в цей день, весілля не головне. Кажуть, це взаємний подарунок до Дня закоханих.